12 листопада близько 7 години 30 хвилин на 457-му кілометрі автодороги Київ-Харків-Довжанський автомобіль «Чері Тіго» під керуванням водія 64-го року народження з невідомих причин виїхав на зустрічну смугу та скоїв зіткнення з рухаючимся в зустрічному напрямку автомобілем ВАЗ-2105, водій 91-го року народження. Після зіткнення з ВАЗом автомобіль «Чері» продовжив рух та допустив додаткове зіткнення з рухаючимся в зустрічному напрямку в бік Харкова також автомобілем «Део Ланос». Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди пасажир автомобіля «Чері», чоловік 64-го року народження від отриманих травм, загинув на місці пригоди. Також загинув водій «Део Ланоса». Водій «Чері» та ще один пасажир були доправлені до медичного закладу з тяжкими травмами. На даний момент маємо інформацію, що знаходиться в реанімаційному відділенні обласної лікарні. Після зіткнення з автомобілем ВАЗ автомобіль «Чері» продовжив рух, зіткнувшись із лобове зіткнення з автомобілем «Део», «Чері» відкинуло на відбійник, на якому він якби знаходився на момент оформлення пригоди. За характерними пошкодженнями транспортних засобів всіх трьох учасників швидкість була достатньо висока, оскільки знадобилося, щоб бригада МНС за допомогою спеціального обладнання діставала звідти постраждалого і загиблого. Ліва задня частина автомобіля ВАЗ була майже відірвана від основної частини кузова автомобіля. На даний момент інформації з медичного закладу щодо стану водія «Чері», який скоївся зіткнення, ми не маємо, але по характерному руху транспортного засобу по зустрічній смузі, не виконуючи ніяких маневрів обгону, там, можливо, водій або заснув за кермом, або відволікся під час руху. Поки що пояснити не можу. Водій «Ланоса» загинув, водій і пасажир автомобіля ВАЗ не постраждали.